Інформаційна компанія «Інфоіндустрія» в партнерстві з українським проєктом бізнес-розвитку плодоочівництва, який реалізується Асоціацією МЕДА за фінансової підтримки держави Канада, а також Міністерства аграрної політики та продовольства України, запрошує взяти участь у виставці конференції «Золоте гроно України-2016». Захід відбудеться 11 та 12 серпня 2016 року за адресою місто Запоріжжя, вулиця Перемоги, 70Б, виставковий центр «Козак Палац». На конференції будуть обговорюватися питання новітніх технологій вирощування та сортування, основних принципів живлення та захисту, сертифікації та переробки винограду. Також будуть порушені актуальні теми щодо бізнесу та стратегії розвитку у виноградарстві. До участі запрошуємо всіх представників аграрного ринку. Реєстрація учасників обов'язкова. Детальна інформація за телефонами 067 536 91 39, 097 333 74 38, 044 580 31 19. Інформацію щодо проєкту можна отримати, зателефонувавши за номером 0800 500 184 безкоштовно.